Пісочницями називають ігри, в яких гравець має велику свободу дій. В них він не обмежений нелінійністю, сюжетом або цілями. Цей жанр іноді вважають умовним, оскільки не завжди можна чітко визначити його межі. Але от формуватися як окремий тип ігор жанр пісочниць почав аж декілька десятиліть тому. Вітаю, піпли! Поговоримо про ігри пісочниці, з якими кожен із вас точно стикався. Буде цікаво, адже це рубрика «Як це працює». Дякую спонсорам та патронам, що об'єдналися та дають надію. Робіть щось смачненьке, тисніть вподобайку і починаймо! Початок жанру, звичайно, пов'язують з кількома іграми, які, хоча ще не були пісочницями в сучасному розумінні, створили основи для нього. У 1984 році був створений космічний симулятор «Еліт», розроблений Девідом Бребеном і Яном Беллом. Гравці могли вільно подорожувати космосом, займатися торгівлею та різними діями. Ця гра поклала початок культовому космічному симулятору «Еліт Денджерс». Іншою важливою грою була «Сід Мейерс Пірати», розроблена Сідом Мейером. У цій грі гравець втілював пірата Капера і мав можливість вести піратський спосіб життя, типу брати участь у морських битвах, шукати скарби, дуелювати, спошукати донів губернаторів і, звичайно ж, займатися торгівлею. Ця гра вплинула на подальший розвиток жанру пісочниць. Впливовий проект, який вніс вклад в розвиток жанру, став містобудівний симулятор SimCity, створений Віллом Райтом у 1989 році. Однією з особливостей SimCity була можливість будувати будівлі за власним бажанням. При цьому гравці зіштовхувалися з непередбачуваними обставинами, такими як погодні умови. Варто відзначити, що вже у 1981 році Дон Деглоу створив гру «Утопія», яка може вважатися, мабуть, першим містобудівним симулятором в історії відеоігор. У 1991 році компанія Activision, що продалася майкам, ладно, випустила гру Hunter для комп'ютерів Amigo та Atari і також має вагомий внесок у розвиток пісочниць. У Hunter гравець виконував різноманітні місії, але сам процес виконання не був лінійним і гравець мав велику свободу переміщення по локаціям, включаючи використання різних видів транспорту, навіть дошки для серфінгу. Цю подібність, до речі, можна помітити в першій частині гри GTA, що вийшла у 1997 році. Хоча ці ігри були симуляторами з відкритим світом, саме їхні геймплейні механіки поступово й сформували жанр пісочниць, оскільки вони надавали гравцям багато свободи і можливостей. Зауважу, що коли ці ігри запускали вперше на комп'ютерах або консолях, поняття пісочниці як окремого жанру тоді ще не використовували. Стів Бреслін, програміст і теоретик геймдизайну, вважає, що концепція пісочниці як жанру сформувалася після виходу ігор саме Sims і GTA 3. Саме у цих іграх можливості відкритого і незалежного світу були втілені в ідеальному вигляді, де гравець мав змогу взаємодіяти з навколишнім середовищем відповідно до своїх бажань та уподобань. Приблизно в той же період ігрові системи такого типу почали порівнювати з грою в реальній пісочниці. У своїх визначеннях Рев Костер, видатний теоретик і розробник відеоігор, описував їх як гнучкі середовища з безліччю іграшок, які гравці можуть використовувати, щоб творити відповідно до своїх бажань, принаймні настільки, наскільки це дозволяє гра. А зараз розглянемо ті особливості пісочниць, що лежать в основі жанру. Для початку два простих приклади для кращого розуміння жанру. Один приклад може бути з нашого дитинства, коли багато хто з нас любив грати в пісочниці, створюючи фігури з піску, будуючи замки та роблячи багато інших речей. Однак пісок сам по собі не завжди захоплює гравців. Щоб повноцінно зануритися в гру, нам потрібні інструменти. Такі як вода або лопатки, які допомагають нам будувати. Після цього все залежить від нашої фантазії і творчості. Ні, ну комусь рук достатньо. Ну, порівняння ви зрозуміли. Тепер давайте спробуємо перенести цей приклад на відеоігри. Замість обмеженої пісочниці ми потрапляємо у віртуальний світ, де можемо досліджувати різні локації, створювати нові предмети, виконувати завдання та займатися багатьма іншими діями. Усе тут залежить знову ж таки від нашої фантазії і творчості як гравця. Далі мова про ті самі деякі деталі, які стосуються пісочниць. Сюжет в пісочницях, звичайно, присутній, але він може бути і відсутнім, або відігравати не найважливішу роль. Візьмемо, наприклад, гру Warband з серії Mountain Blade. У ній конкретного сюжету не було, але була загальна мета – стати королем Кальрадії. Я шукав футажі і так накрила ностальгія, обожнював цю гру.
Так от, гравця після створення персонажа випускали у величезний світ, де він мав волю дій. Поступово освоюючи геймплейні механіки, гравець ставив перед собою конкретні цілі і починав будувати власну історію. Основна ідея пісочниць полягає в тому, що в них можна грати нескінченно, а сам процес гри, тим не менше, повинен приносити задоволення і розвагу гравцеві. У той же час, коли в пісочниці відсутня конкретна сюжетна мета, гравець сам зможе встановити собі таку мету. Наприклад, добувати ресурси, виконувати квести, підвищувати рівень персонажа, будувати базу, досліджувати всі куточки світу і багато чого іншого. Для деяких гравців ці аспекти можуть бути складними, оскільки не всі звикли грати в гру без видимого кінцевого результату. У пісочниці гравець може залишити сюжет в будь-який момент і вирушити на дослідження світу. Наприклад, у іграх серії той ж GTA місії можна проходити нелінійно, поєднуючи дослідження світу і основну сюжетку. Мабуть, всі так робили. Пісочниці часто порівнюють з іграми з відкритим світом, але це порівняння не досить точне, варто розрізняти ці два жанри. Відкритий світ – це форма геймплейного простору, в якому гравець може вільно переміщатися по локації, яка зазвичай створюється безшовною у більшості ігор. В більшості сучасних ігор успішність гри з відкритим світом залежить від насиченості цього світу різноманітними об'єктами, побічними місіями, квестами, NPC, системою крафту, лутом та іншими елементами. У той же час пісочниці діють з відкритим світом, додаючи в нього геймплейні механіки та можливості, а також елементи. Тому гравець може проводити години, блукати відкритим світом, досліджувати його і за необхідності повертатися до сюжетної лінії, якщо така присутня. Невелика ремарка. Ви певно помітили, що на фоні з'явилася от така табличка, яку я зробив, звичайно, що не сам. В цьому мені допомогли Enwood. За що я дуже дякую. В Enwood власне виробництво дерев'яних виробів, зокрема нічників, планерів, пазлів для дітей тощо. І що саме круто, вони можуть зробити отаку красу індивідуально. Респект за це, Enwood. Я залишився в захваті і щиро можу рекомендувати і вам, якщо підшукуєте подібне. В описі лишу посилання на сайт та інстаграм. Там і асортимент можна подивитися і замовлення зробити. А ми йдемо далі. Пісочниці відрізняються від інших жанрів тим, що вони пропонують гравцям нелінійність, відкритість та велику свободу дослідження ігрового простору. У цих іграх гравці мають можливість фізично змінювати навколишній світ за допомогою ігрових механік. Наприклад, у симуляторі Бога Спор гравець міг займатися тераформуванням планет, створюючи життя і атмосферу. Головною особливістю пісочниць є те, що гравець в грі може не просто жити в вигаданому світі, а активно його змінювати. Наприклад, у грі Garry's Mod гравець міг змінювати об'єкти, персонажів і навіть текстури в ігрових локаціях. Це відкривало безмежні можливості для творчості, навіть якщо сама гра Garry's Mod відрізнялася від типових відеоігор. До речі, про неї я розповідав в цьому відео в підказках. Проте свобода в пісочниці полягає не тільки у відкритому дослідженні місцевості. Гравцю також доступні різноманітні механіки, такі як крафтинг предметів, будівництво, зміна архітектури локацій та взаємодія з навколишнім світом. Важливо відзначити, що пісочниця може не мати конкретної мети або кінцевого результату гри. Такі особливості і впливають на геймплей. Як я сказав, гра в пісочницю може тривати нескінченно, і сам процес гри приносить задоволення гравцю. Завжди. Багато пісочниць використовують процедурну генерацію світів, що робить їх неабияк реіграбельними. Наприклад, гра Terraria отримала визнання за свою відкритість і можливість повторного проходження. У цій грі гравець досліджував світ, шукав ресурси, створював нові предмети і змагався з супротивниками. Завжди по-новому. Цю думку в різний час висловлював сам Will Wright, творець SimCity та Sims. Не гра, non-game – загальна назва проєктів, у яких можуть бути відсутні кінцевий результат або цілі, а сама гра робить наголос на геймплей та візуальне оточення. Wright називав SimCity програмною грою, у якої немає конкретної мети. Схожої думки, до речі, свого часу дотримувався і Сатору Івата, колишній президент Nintendo. Як приклад, він наводив консольні версії ігор із серії Animal Crossing, які не мали певної кінцівки. За словами Сатору, в цих іграх немає як результату, так і переможця. Це конкретний жанр чи просто набір механік? Пісочниця – це жанр, але його найбільш повно розкривають ігри такі як Майнкрафт чи Терарія, адже в цих іграх ми можемо саме фізично змінювати навколишній світ і перебудовувати його на свій розсуд. Часто вони не мають конкретних сюжетних цілей і дають гравцеві безліч свободи для розваг. Багато таких ігор також регулярно оновлюються новими модифікаціями. Якщо ж рухатися за принципом, що пісочниця – це не гра, то можна вважати цей жанр абсолютно відокремленим.
подібним до відеоігор зовнішнього, але що відрізняється від них у плані сюжету та геймплею. Прикладом може бути Second Life, яка, хоча має вигляд гри пісочниці, насправді є мета-платформою для занурення в віртуальний світ. Пісочниці також знаходяться на перетині різних жанрів. Наприклад, гра «Космічні рейнджери» поєднує в собі пісочницю, рольову гру, аркаду та космічний симулятор, а космічна стратегія Distant Worlds також має складові пісочниці. Пісочниці часто співпрацюють з містобудівними симуляторами. Наприклад, у «Карликовій фортеці» головним завданням є будівництво тої ж фортеці, але гра не має чіткого кінця, що є типовим для пісочниць. Гра DayZ, яка поєднує симулятор відкритого світу з жахами зомбі, також може бути віднесена до пісочниці. Основною метою гравця є виживання, а механіки пісочниць дозволяють дійти цієї мети. Крім того, пісочниця може виступати як окремий режим в деяких іграх, це досить поширено. Наприклад, в головоломці Besiege гравці можуть в будівельному режимі пісочниці створювати великі пристрої та випробовувати їх. В іграх пісочниця може бути як ключовим елементом геймплею, так і складовою частиною якоїсь механіки. Існує чимало ігор, які демонструють цю особливість. Візьмемо, наприклад, відому гру Far Cry 3 і, певно, саму популярну в серії. Хоча цей приклад може здатися неочікуваним, саме вона успішно поєднала елементи шутера і пісочниці. Щось подібне було ще в другій частині, але ж третя все-таки кращий приклад. Гравець мав можливість відступити від сюжетної лінії і вільно досліджувати локації, при цьому використовуючи будь-які доступні засоби пересування. Крім того, гравець міг змінювати навколишній світ, захоплюючи ворожі аванпости, збираючи ресурси та використовуючи їх для крафту. Також сюди можна віднести відому серію Just Cause, яка також має велику кількість пісочних елементів. Іноді її порівнюють з серією GTA. Вона пропонує чимось схожий геймплей, але в іншому сеттингу. Зазвичай в таких іграх гравець не може змінювати навколишній світ, і пісочниця виступає тільки як один з елементів. Проте і там їй є місце. Я накопав ще декілька представників, які в своєму різноманітті мають такі ж пісочні елементи для кращого розуміння. Легенда про Зельду – це величезна відкрита пісочниця з захоплюючим світом та унікальними механіками. Наприклад, в грі Breath of the Wild гравця випускають у відкритий світ, де він може зануритися у незалежну від сюжету гру і робити все, що йому подобається. Головоломки, пошук предметів, крафтинг, використання оточуючих об'єктів – це тільки кілька можливостей, які відкриваються перед гравцем. Нещодавно була випущена гра Tears of the Kingdom, яка ще глибше розкриває жанр пісочниці і надає творчим гравцям можливість експериментувати та створювати різноманітні предмети і об'єкти. Деякі геймери порівнюють ці можливості з тими, що пропонує гра Garry's Mod. No Man's Sky і не тільки. Жанр пісочниці в космічному сеттингу є досить поширеним. Ветерани геймінгу, наприклад, пам'ятають стару добру EVE Online, про яку я пам'ятаю лише з інтернетом, яка крім пісочниці була також космічним симулятором. Або візьмімо класичний Elite Dangerous, який давав величезну можливість гравцям для дослідження космічного простору. А от у 2017 році було випущено доволі помітну науково-фантастичну пісочницю під назвою No Man's Sky від студії Hello Games, головною концепцією якої були міжзоряні подорожі, відвідування та дослідження планет. Через кілька років з'явилася гра Astroneer, геймплей якої трохи нагадував творіння Hello Games. Тут ми мали можливість будувати ракети за всіма правилами та вирушати досліджувати нові світи. Також варто відзначити Scrap Mechanic, де дія розгортається на тлі аварії космічного корабля в епоху колонізації космосу. Гра має кілька локацій для дослідження та крафту, а також творчий режим, що дозволяє гравцям будувати споруди і транспортні засоби. Ну, знову ж таки, режим пісочниці. До речі, роком раніше вийшов космічний симулятор Empyrean, геймплей і події якого схожі на Scrap Mechanic. Don't Star. Ця гра від Cly Entertainment поєднує в собі кілька жанрів, але головними ж знову таки є пісочниця і виживання. Назва гри «Не голодуй» вказує на одну з основних проблем, з якими і зіткнеться гравець. Однак голод – це не єдина загроза, адже наш головний герой повинен боротися із втратою розуму, як абсурдно це не звучало, особливо вночі. На глобальному рівні гру можна охарактеризувати саме як класичну пісочницю, де гравець сам собі розважається, але отримує всі необхідні інструменти для цього від самої гри. Спор. Спор, про яку я вже згадував вище, створена також Віллом Райтом, можна взагалі вважати таким своєрідним симулятором еволюції. Гравець починає зі створення простої клітини, а потім має можливість еволюціонувати її до цивілізації і навіть побудувати космічний корабель. Гра знову ж таки включає купу механік, які дозволяють тобі розважатися, такі як редактори для створення істот, будівель і пригод, що дає гравцям змогу створювати власні унікальні об'єкти та візуал.
Досі кожного року з'являються нові пісочниці, проте не всі з них принесли щось нове або змогли виділитися серед більш відомих проєктів. Але жанр так чи інакше користується попитом, особливо серед гравців, які не люблять йти за руку з сюжетом по дорозі, прописаній розробниками. Особливістю пісочниць є саме ігрові механіки, які повинні вдало поєднуватися та переплітатися, від чого кожна ігрова сесія стає унікальною. Зважаючи на це, можна з впевненістю казати, що можливо і не сам жанр, але елементи жанру точно будуть застосовуватися в майбутніх іграх для підвищення реіграбельності та розширення можливостей. Яскравим прикладом є якраз нещодавна Легенда про Зельду. Пишіть, чи вам подобаються ігри пісочниці або загалом якісь елементи таких ігор, чи є серед них фаворити. Тисніть подобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, бо в мене на цьому все. Ці відео досить складні у виконанні, тому буду радий вашому спонсорству, Патреону чи разовому донату. Це допомагає розраховувати на стабільність. Всім дякую, хто вже підтримує, бережіть себе і па-па!